Президент України Володимир Зеленський закликав великі медіа повернутись до питань окупованого Криму і частіше згадувати про ті проблеми, з якими стикаються люди, які залишилися там, з численними обшуками, загратуваннями, залякуваннями та сфабрикованими справами. За словами президента, інформаційна політика – це справа не лише держави. Також закликав позбутися риторики ненависті, коли йдеться про жителів окупованого Донбасу і Криму. Сьогодні Крим взагалі, і це є правда, взагалі відсутній у великих мас-медіа. Він зник з інформаційної повістки ЗМІ. Згадки про людей на підконтрольному Донбасі так чи інакше пов'язані тільки з війною, що ставить на них негативне клеймо. А наших громадян з Луганську та Донецьку, незалежно від їх ставлення до так званих ЛНР, ДНР, без виключення, всіх називають сепарами. А в офіційній риториці вже стало нормою казати «мешканці». Мешканці тимчасово окупованих територій. І все менше згадуючи жителів Криму та Донбасу, ми говоримо громадяни України. Все менше і менше.